Давай, блядь. Попал. А! Що це було? НЛО. Вау! Йо! Що це було? Це була противотанкова міна. ТМ-72. Так, а тепер розкажіть, а хто ви? Медик. Я Попай. Звідки саме? Я сам з Одеси. Служу в 126-й бригаді ТРО в составі зведеного загону цунамі. Родом з Ніколаївської області. Служу в 126-му батальйоні ТРО. Цунамі. Зведений загін цунамі. 126-та бригада, окрема бригада ТРО, місто Одеса. Залучений до батальйону цунамі. Славний батальйон цунамі. Звідки родом? Львів. Львів? Так, так. Родом з Вінниці, живу в Одесі. Добрий день, слава Україні. Поліція? Сам. А в мирному житті хто? Всього в магазині. Як настрій? Нормально, як завжди. Релакс. Як нахуй? Виламуйте стіни. Сюди. Як нахуй? Виламуйте стіни. Сюди. Сюди. Сюди.